У розділі «Крамниця» представлений безкоштовний застосунок для роботи з Інстаграмом. Після його встановлення і налаштування можна без перешкод працювати зі зверненнями клієнтів у чаті Юспейсі. У вікні застосунку потрібно скористатися кнопкою «Продовжити з Інстаграм». Але перш ніж це зробити, краще одразу здійснити у браузері вхід у аккаунт, через який керуєте бізнес-сторінкою Facebook. Якщо ще не маєте її, то обов'язково створіть. А також пов'яжіть з цією сторінкою Facebook свій бізнес-профіль у Instagram, який хочете підключити до Юспейсі. І проконтролюйте, щоб доступ до вхідних повідомлень був наданий. Отже, за допомогою кнопки «Продовжити з Instagram» встановлюється зв'язок між Юспейсі, Facebook та Instagram відповідно. Далі ваш аккаунт, який плануєте підключити, підтягнеться автоматично. Назва каналу може співпадати з назвою сторінки в Instagram, але якщо потрібно, то відредагуйте її. Значення полів «Типове джерело» та «Типовий відповідальний» поки що не можна задати. І наостанок відмітьте варіант «Так», якщо хочете, щоб коментарі під дописами чи відеорілз потрапляли, як і звичайні особисті повідомлення, в чати зовнішніх ліній простору. Якщо все пройшло успішно, то це буде одразу відображено у статусі і підключення з'явиться у списку. Отже, як це працює? Клієнт контактує з вами через Instagram-сторінку. Наприклад, залишає коментар під дописом Reels, особистий в Direct чи реакцію на історію. Ви отримаєте його повідомлення у зовнішні канали і будете спілкуватися з ним прямо в чаті свого простору. Крім того, на основі кожного діалогу можна створити лід, з яким ви далі працюватимете в CRM і проведете його всією воронкою продажів.